Виявляється, Маргарита ще в дитячому садочку мріяла про музичну школу. Їй дуже хотілося навчитися грати на фортепіано. В одеському закладі дошкільної освіти ясла-садок номер 103 Одеської міської ради Маргарита виявляла інтерес до музичних занять і з задоволенням та захопленням брала найактивнішу участь у ранках. Музика у душі маленької дівчинки вже грала особливу роль. Як відомо, мрії здійснюються. І після випуску садочку Маргарита вступає до школи своєї мрії. Це звичайна музична школа нашого міста – мистецька школа номер 6 міста Одеси під керівництвом директора школи Прохорова Віктора Васильовича. За 3 роки навчання у класі викладача методиста Пирогової Ірини Анатоліївни Шамина Маргарита довела, що вибір був вірним. Величезна. Так, саме величезна кількість призових місць у різноманітних міських, обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Але найголовніше на цей час оцінка роботи юної піаністки – це грамота мера нашого славного міста Одеси Геннадія Труханова за виявлені успіхи. І приурочилося це нагородження до Дня захисту дітей. Бажаємо подальших творчих перемог. Відділу мистецької школи номер 6.